Вітання глядачам Суспільного, це програма «Рефрен». Чорний кабінет, в якому ми говоримо про мистецтво в будь-яких його проявах. Творець класичної комедії Жан-Батіст Мольєр колись сказав: «Всі хвороби людства, всі трагедії, які описані в історичних книгах, всі політичні помилки, всі невдачі великих лідерів виникли тільки через невміння танцювати». Чи почувають себе успішними люди, які пов'язали своє життя із танцями, дізнаємось сьогодні. Чекаємо гостя вже через декілька хвилин. Ну а зараз пропоную вам переглянути сюжет. Дмитро Кругляк – керівник єдиної на сьогодні у Запоріжжі танцювальної студії ірландського та американського степу. У травні цього року Дмитро отримав статус тренера міжнародної кваліфікації першого рівня з ірландських танців. Для цього він складав іспит від організації World Irish Dance Association у Голландії. Є таке поняття в ірландських танцях, як сольні танці, є таке поняття, як культурні, соціальні танці або культурні, так, це ті танці, які знають всі ірландці, це їх культурна спадщина. Там є великий перелік цих танців. І є також градація. Є градація з першого рівня, другого, третього, четвертого рівня. І тому я складав перший рівень поки що. Є плани на здачу усіх. І стати вже суддєю міжнародної категорії з ірландських танців, щоб вже дуже професійно навчати і не тільки, та й судити змагання міжнародного класу. Окрім тренерської кар'єри, Дмитро також не припиняє танцювати. Нещодавно він повернувся з чемпіонату Європи з американського степу, що відбувся у столиці Чехії. Там він зайняв 10-те місце у чоловічій номінації в складі збірної команди України. Щодо його вихованців, то вже тричі колектив брав участь у міжнародних змаганнях з американського та ірландського степу, що відбувались на території України. Цьогоріч в Одесі 22 червня вони змагались з представниками інших міст України, а також Білорусі та Росії на Одеса Open Face, де вихованці студії вибороли 5 кубків за перші місця, 4 за другі та 3 за треті, а їх тренер 2 за перші та 2 за другі. Запрошують їх і на змагання світового рівня. Однак, за словами тренера, вони ще не готові представляти Україну за її межами. Запрошують на різноманітні змагання, фестивалі, але для того, щоб їх відвідати, спочатку це потрібна дуже висока підготовка, це потрібен час, це не місяць, не два, це десь півроку або рік. Тому ми поки що зайняли таку ланку, що ми відвідуємо міжнародні змагання на теренах України, а вже наступного року ми плануємо відвідати групою десь біля 2-3 таких змагань, як з ірландського, так і з американського тепу. Серед кумирів-вихованців Теп Арденсу такі професійні танцюристи у стилі степ, як Деніель Борак, Джейсон Семюель Сміт та український степіст Олександр Останін. А ось Софійка вирішила займатися степом, коли побачила шоу Майкла Флетлі, найшвидшого степіста у світі, який двічі потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Зараз дівчині 11 років, з яких степом вона займається вже 3,5. Розповідає, на заняттях в студії особливо подобається поєднувати ірландський та американський степ. Спочатку сподобалося, що тренер дуже добрий, що він дуже гарно навчає. Мені подобається взагалі цей стиль танцю. У ірландських немає рухів руками, а в американському там все дуже вільно. Це два танці дуже різні, але ми займаємося разом. Два танці разом. Василині 10 років і вже півтора вона займається степом. Привело до Теп Арденсу дівчину бажання виступати на сцені, що їй вдалося вже через 3 місяці після початку занять. У мене були однокласниці, вони вместе ходили на степ. Я ходила к тете Олі Трігуб, но я не виступала. Мені було скучно, просто на тренировки. І мені захотілося на сцену. І мені сказали, що подруги з класу, що там не виступають на степі, і я вирішила сходити перший раз, і у мене вийшло. І
я захотіла займатися саме тут. Дівчина зізнається, що їй подобається проводити час із колективом як на сцені, так і поза нею. Вже цього року, за словами тренера Дмитра Кругляка, він разом із вихованцями візьме участь у світовому чемпіонаті, що відбудеться у місті Різа, Німеччина, а також у чемпіонаті України. Очікується цьогоріч і фестиваль ZTAP for Life в Запоріжжі. Вітаю в нашій студії Дмитра Кругляка, керівника ірландського та американського степу студії Tepar Dance. Вітаю вас. Отже, Дмитро, ви з дитинства займаєтесь танцями, проте починали з народних. Як довго ви ними займалися? Народними я займався біля 13 років, потім ще продовжував, але вже не так серйозно. Був у колективі народного танцю «Хортиця», перед цим у колективі, дитячому колективі «Іскринки», що базується у Палаці культури «Дніпроспецсталь», базувався, зараз там його вже нема, але в нас були чудові викладачі, це Тетяна Семенівна Осіпова та Карнюшин Віктор Володимирович, це вже в старшому колективі, який, до речі, і поклав початок з основам степу у Запоріжжі, мені так здається, він саме нам це переймав, ці знання передавав, і ми трішки дізналися, що таке шафли або флік-фляги російською, так, ми ще не знали, що таке насамперед воно називається шафлами. Отак починалося. З 6 років ви почали займатися, це вплив батьків, чи ви самі мали жагу до танців саме? Розумієте, буквально недавно я дізнався, що не 6 років, а з 5, коли моя мама побачила на екрані мене, коли я кажу 6 років. Це мама, до речі, мене привела на танці. Вона дуже хотіла, щоб я зміг з однолітками гарно спілкуватись, товаришувати і насамперед танцювати. Вона у дитинстві колись теж ходила на якісь танці, я не знаю на які, але ходила. Тому вона мене і так привела на танці. За освітою ви кандидат технічних наук в області матеріаловедення, доцент Запорізької державної інженерної академії. Коли ж стався переломний момент, що ви зрозуміли, хочу пов'язати своє життя з танцями і саме степом? Це дуже складна історія, я не буду її перекладати, але коли були певні труднощі на роботі, коли я ще не захистив дисертацію, а вже вона була на руках, було дуже складно це зробити, були різні перепони різного плану, і тоді в мене почався такий момент, коли мені хотілося чимось іншим зайнятися, відволіктись від цього. І, до речі, в цей самий момент мені зателефонував Володько Володимир Володимирович, це директор Палацу культури металургів, і запропонував навчити якусь дитину степу, зокрема. І тоді я вже, і перед цим ще, я все ж таки займався танцями. Це був студ-клуб Запорізької державної інженерної академії. До речі, зараз це ЗНУ вже, тому я є доцентом ЗНУ. Але тоді це було таке натхнення, яке мені давали ці танці. Я відволікався від суматохи. Зрештою, потім ще й навчався на другому вищому на строїтельстві. Тому це було от такий момент переломний, коли це в мене почалося. А як ви тоді навчалися степу? Це були якісь тренінги, курси, можливо? Дивіться, десь було в інтернеті якесь реклама, що там буде майстер-клас, там буде майстер-клас. Але вони вже всі проходили десь за кордоном, там у Російській Федерації чи за кордоном, це у Європі. В Одесі є у нас така студія «Останін Денс Центр», ще де є декілька. Там є такий представник Олександр Останін. Він переможець першого сезону «Танцює ці». І, до речі, відбувши у нього один майстер-клас, мені дуже сподобалось. І зрештою, познайомившись, потоваришувавши, так і продовжилось зростання. А взагалі, це були, в мене є друг Шульга Данил, він теж з Запоріжжя. Ми разом з ним дуже цікавилися ірландськими танцями.
шоу Lord of the Dance, Riverdance, потім вже перейшли на американський теп. Так потрошку ми з інтернету черпали якусь інформацію, десь щось підглянувши, десь щось знайшли, як робляться окремі рухи. Так розвивалося, це ще було в інституті, Запорізька державна інженерна академія, а потім вже я сам розпочав цей шлях. А в вашій танцювальній студії Тепер Денс 6 років, і вона в Запоріжжі єдина, яка серйозно займається степом. А чи не хотілося б вам якоїсь конкуренції, чи можливо можливість отримати, співпрацювати з кимось, хто також займається степом? На зараз конкуренції в нас у Запоріжжі дійсно нема. Дуже хочеться, щоб хлопці та дівчата, що займаються у нашій студії, вони відчували, що хтось їм дишить потилицю. Так, є конкуренти, щоб вони більше ще прогресували. Хоча і так на сьогодні вони дуже виросли, вони відвідують різні майстер-класи, що в нашому місці проходять, що організовуємо ми самі. Власно коштами, чи власними коштами їздимо на інші заходи, інші майстер-класи, фестивалі у Одесі. Це Одеса Tap Dance Festival, що буде у серпні місяці цього року, вже буде четвертий, але ми відвідуємо тільки третій раз. Перший раз ми пропустили, тому що не мали змоги і не мали ще таких знань. А взагалі працюємо разом з іншими студіями. Зараз є домовленості з іншими студіями України, що є сьогодні передовими у степу, у ірландському степу. Це і наші забаганки, це і забаганки і різних студій. Тому що ми повинні об'єднуватись. Це об'єднання дасть змогу на чемпіонатах Європи та світу достойно представляти збірну команду України, яка буде складатись з різних колективів України, з різних міст. І це буде дуже гарно і дуже прогресивно, і тоді ми зможемо зростати. Тому що на сьогоднішній день, як я бачив на чемпіонаті Європи дуже сильні колективи, дуже сильні хлопці та дівчата, що змагаються у номінаціях. Нам ще до них треба трішки додати, щоб перегнати і стати першими. А можете дати пораду, от, наприклад, якщо доросла людина хоче спробувати степ, це її чи ні? З чого їй варто почати? Бо для дітей гуртків безліч, і батьки навіть не знають, який обрати, а дорослому вже складніше знайти щось для себе. Ну, розумієте, це повинен бути такий підхід, коли не батьки повинні обирати, це повинна обирати дитина, вона повинна в цьому відбутися декотрий час, це біля місяця, двох, а навіть вистачає і двох занять інколи, щоб зрозуміти, дитині це подобається насправді, чи зможе вона преодолити якісь труднощі, так, перепони на шляху до вивчення комбінацій чи відпрацювання якихось елементів рухів. Тому це, перш за все, вибір дитини. Тому я бажаю батькам, щоб вони, якщо вони прагнуть, да, щоб дитина була там майстером степу, там, чи з ірландського танцю, чи будь-якого іншого, спочатку дивитись на те, що хоче дитина. А якщо кажучи про дорослих, то є такі групи, вони називаються хобі-клас, туди може прийти будь-який охочий. Це якось так цікаво, заняття проходять, і я дивлюсь по людям, що ходять на хобі-клас, більш такі дорослі, вони ходять туди виключно з власного бажання. А наскільки от дорослі цікавляться степом? Можливо, підходять до вас під час виступів, питають? Так, от саме так і відбувається, коли ми виступаємо, даємо якісь концерти чи десь в якихось виставах, інколи підходять люди. Взагалі підходять біля 2-3 людей за виставу чи за якийсь концерт, і вони дуже чемно спілкуються, дуже вдячні нам за цей труд, що ми робимо.
І тоді так, звісно, це приходить визнання, тому що це необхідно Запоріжжю, саме необхідно Україні. І люди у захваті від цього, і вони інколи питають, чи можна прийти, як можна прийти, як це можна зробити, і приходять. Це дуже приємно, що ми поповнюємось як колектив, як студія, ми зростаємо, ми виконуємо те, що нам необхідно і нам потрібно. Те, чим ми займаємось, нам це подобається, люди нам своїми оплесками це відповідають. А от гурток для дорослих. Хто там найстарший, скільки йому років або їй, і чому вона вирішила займатися саме степом? Найстаршому це Василь Данилич, у нас йому 77 років. Так, він пенсіонер, він займається з власного бажання, він займається виключно тим, що йому дає тренер, і ще в нього є деякий час, коли зал предоставлений для нього, і він має змогу вранці, приходячи в обід, він приходить в Палац культури «Орбіта» і займається, відпрацьовує ті елементи, тому що йому важко. Наприклад, якщо зрівнювати з кимось помолодше, так, тому йому потрібно більш часу це відпрацювати. І він працює, він молодець, він, до речі, приймав участь у двох чемпіонатах України. Не знаю, як буде у цьому році, в серпні місяці, поїде він на чемпіонат України у місто Одеса, буде приймати участь чи ні. Я сподіваюся, що це відбудеться все ж таки. У нас ще є місяць, щоб це до цього підготуватись більш так детальніше, відпрацювати певні рухи, але він молодець, він приклад, він такий талісман нашого колективу, всі, хто з ним спілкуються, завжди його підтримують, і він всіх підтримує, і, до речі, мене дуже підтримав. Одного разу він, коли перший прийшов, він спитав, скільки стоїть, ми ще були в іншому місці, знімали приміщення, він спитав, скільки це коштує, і я так от навіть не задумався, йому відповів, і він: ну, добре, я спитаю своїх дітей, зможуть вони мені допомогти, да, якось коштами. І пішов. І десь біля, через 3 місяці він повернувся, каже: ось гроші, я назбирав. Ну, звісно, з нього гроші ніхто не брав, тому що тоді навіть не задумувалися над тим, чи потрібні нам там якісь певні кошти. На то нам головне було погасити оренду, а все інше ми займались зі свого бажання. Сьогодні вже ми досить достатні такі, ми приймаємо участь у багатьох конкурсах, у багатьох грантових програмах, змагаємось, дещо виграємо, дещо, на жаль, ні, але ми завжди мотивуєтесь. Так. Завжди мотивуємось тим, щоб в нас були деякі фінансові забезпечення для того, щоб нас було чутно на виступах, десь на майданчиках, тому що це, ви розумієте, це і підлога, це і звук, це і майстра, які це роблять, підзвучку, звукорежисери і все інше. А ще хотіла запитати у вас, от яка різниця між заняттями із дітьми і більш дорослими людьми? А що спільного? Спільне те, що у моїй студії, у нашій студії, так, спільне те, що всі ці люди, вони хочуть займатися тим, вони розуміють, чому вони сюди прийшли, але відбувається певний час якісь непорозуміння, власне, самої людини, насамперед дитини більше, так, бо вона ліниться, питається якось вберегти свої сили, так, тому що це складно, а це більш легше. В принципі, у цьому і вся різниця, але для дітей ми робимо більш складніші рухи, ми робимо фізичну підготовку, більш складну, у нас є і стретчинг, у нас є і підготовка, це і прес, ми качаємо, і спину, це все робимо, тому що насамперед степіст, він танцює пресом. Як це б не було смішно, але він танцює пресом, бо не маючи гарної фізичної підготовки, ви не зможете зробити певні елементи.
Минулого року відбувся перкусійно-танцювальний проєкт ZTEP for Life. Яка його мета була і чи варто очікувати його продовження у цьому році, наприклад? Мета цього проєкту було поєднати два різних напрями. Це ірландський танок, там є софти і харди. Софт – це танці у м'якій обуві, а харди – це танці у жорсткої обуви. Та теп-денс. Теп-денс – це різні два напрями, тому що ірландські танці виконуються на витягнутих колінах, а американський теп він виконується на зігнутих колінах. Це, ну, суперечить один одному. Але наша студія пропонує це поєднувати, і ми це робимо з успіхом поки що. Далі вже буде складніше, тому що ми виходимо на більш професійний рівень. Але головна мета була поєднати ці два стилі, потоваришувати усіх, хто має відношення до такого стилю перкусії в Україні. І це вдалося. Вдалося. Сьогодні Київ Tap Dance спілкується з Irish Dance, ірландським колективом з Одеси. Ну, розумієте, це різні колективи, різні хореографи, вони спілкуються поміж одним, спілкуються із, звісно, з Запоріжжям, і вони дуже очікують наступного ZTEP for Life. Ця ідея була виконана, мета була досягнута, і на сьогодні ми плануємо, звісно, другий перезавантаження, так, цього фестивалю більш масштабнішим. Така є мета, щоб зробити Запоріжжя центром цієї культури, поєднання цих двох культур, бо центром, звісно, теп-денсу являється зараз це Одеса, але всі охочі приїжджають до нас, одесити, харків'яни, Дніпро, Львів, Київ та інші. Вони дуже Вінниця, вони дуже, дуже охоче, дуже чекають на те, щоб це відбулося знову в нашому місті. І розкажіть, будь ласка, про ще один ваш проєкт. Це «Степ на зустріч кожному». Яка його ідея? Цей проєкт розпочався ще біля 3 років тому. Він спочатку не так називався, і, до речі, це взагалі така назва, так? Бо він в себе вкладає декілька заходів, декілька мероприятій, що пропонують не тільки танцювати та отримувати від цього задоволення. Це і майстер-класи, це і лекторії, це і публічні виступи, це і майстер-класи на відкритому просторі. Я гадаю, що через декілька років Запоріжжя, кожен запоріжець, ще й мешканець Запорізької області, буде знати, що є такий степ, що і багато людей будуть цим займатися, бо це дуже цікаво. Це більше навіть як не танець, а як музичний інструмент. Це людина, яка може власними вміннями зробити музичний супровід або створити власну музику і тим самим спілкуватись з іншою людиною, що теж має це зробити. Наостанок трішки філософії. Скажіть, будь ласка, як степ робить вас щасливим? Мене степ робить щасливим, тому що він дозволяє спілкуватись з багатьма людьми з України, не тільки з Запоріжжя. Він робить мене щасливим, тому що я маю змогу передавати свої знання своїм вихованцям. Це насправді мої друзі, тому що вони пішли на той шлях, що і пішов я. Мені приємно, що це дозволяє зробити широкий круг знайомих з усього світу. Тому, відвідуючи різноманітні фестивалі у Хорватії, у там Чехії, Деші,
в інших місцях, там, навіть у Одесі, ти стикаєшся з такими людьми, кажеш: «О, hello, я тебе знаю». Тому це дуже, дуже приємно, і ти розумієш, що ти є на вірному шляху, треба розвиватись. Кожна людина, що виступає у нашій студії, вона є відокремленою, вона є особистістю, але ж вона є частиною цього великого колективу. І тому вони це відчувають, і я спостерігаю таку атмосферу в колективі, коли всі, кожен один до одного брат, товариш і друг. Тому це дуже приємно, і розумію, що треба зростати далі і не зупинятись на цьому шляху. Я вам дякую за розмову. Бажаю вам невпинного розвитку і взаєморозуміння з учасниками Тепер Денс. Ну а глядачам пропоную від тематики танцювальної перейти до музичної. Далі рубрика «Інструменти з історії». Доброго дня! Мене звати Денис Васильєв. Сьогодні в рубриці «Музика нації» ми поговоримо не лише про сучасні, а про інструменти, які передували цим інструментам, які вигадали в нашому сторіччі. У мене в руках сучасний, надсучасний інструмент, який називається ханг. Так, його вигадали в Швейцарії, але за багато-багато років до цього цей інструмент у вигляді дуже потужного інструменту вигадали наші козаки під час весільних свят. Зараз я вам його продемонструю. Вас це не здивує, але це звичайний мідний таз. І цей мідний таз, який був у побуті, він дуже файно звучав. І коли він потрапляв до рук надзвичайно талановитого козака-музиканта, то він дивував звуками майже у всіх гостей. Ось такий він, дуже незвичайний світ музичних інструментів. І іноді надсучасні інструменти – це дуже забуті, але дуже цікаві музичні інструменти з нашого минулого. На цьому рубрику «Музика нації» ми завершуємо і до зустрічі в наступному випуску. Ну а на цьому все. Я дякую вам за те, що були з нами. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!